партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 17 червня 1950 року чеказький лікар здійснив першу у світі операцію із пересадки нирки людині. Тривала ця операція усього-навсього 45 хвилин. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. Доброго дня! Мене звати Аліна. Я вам розкажу про знос погоди на 17 червня. На Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вночі без опадів. День місцями короткочасні дощі, грози град. Вітер північно-західний – 9-14 метрів за секунду. Вдень поривчастий. Температура повітря вночі 12-17 тепла. Вдень 25-30 тепла. Я хочу передати привіт своїй сім'ї, мамі, татові, своєму дорогому братику і також своїм друзям. В Тернополі 17 червня опадів не буде. Вдень прогнозують короткочасні дощі, грози, град. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Вдень поривчастий. Температура повітря вночі 14-16 тепла. Вдень 27-29 тепла. 17 червня 1882 року народився російський композитор Ігор Стравінський. До речі, один із моїх улюблених. А цього ж дня, тільки 1952 року, народився Іван Васильович Бобул, більше відомий як Іво Бобул. Я ж бажаю вам, що ваш берег любові ніколи не віддалявся від вас. Гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста та на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.